Міцні обійми, спогади та сльози, згадати своїх бойових побратимів та вшанувати пам'ять полеглих хвилиною мовчання до меморіалу воїнам-інтернаціоналістам прийшли ветерани війни в Афганістані та ще сотні небайдужих містян. Зустрілися зі своїми побратимами, якими разом ми там проходили ці бойові дії. Самі перші призи в 79-81 я уволився. Трошки ранило там, ну, в часі різних. Ми виповняли свій долг, ми не знали, що там такі бойові дії. Ну, дуже скучаю, сумую за полеглих наших побратимів, які не вернулися в свої домівки. Хай їм земля буде пухом. Воїни-афганці пригадують, чимало з них потрапили в самісінький епіцентр бойових дій ще зовсім молодими хлопцями. Та жахіття тієї війни назавжди вкарбувалися в їхню пам'ять. Мені років було 18, як я попав туди. Да. Нам обіцяли, що ми їдемо на півроку. Півроку затягнулося на півтора року. У нас було 5 чоловік з Хмельницької області в гарнізоні. Раніше кожен місяць, кожну неділю снилося, що патронів не вистачає в автоматі. Да. Отакі такі кошмари. Помиляються правителі, страждає народ. Ці слова, викарбувані на пам'ятнику воїнам-афганцям, актуальні й нині, коли на сході нашої країни триває війна. Хочу передати хлопцям, які захищають нашу рідну, неньку країну, здоров'я, мужності і добитись правди на нашій рідній Україні. А я розумію, зараз учасників бойових дій в АТО, в них загострене відчуття справедливості. У нас теж було дуже загострене відчуття справедливості. Ми завжди старалися відстоювати свої права, і ми бачили, які кричущі несправедливості йшли тоді. Додому з афганської війни так і не повернулися понад 15 тисяч радянських солдат. Україна втратила в Афганістані більше 3,5 тисяч своїх синів, понад сотня з них із Хмельницької області.